Як створити бездоганний святковий макіяж? Чи бажаєте ви виглядати особливо на святі або вечірці? Для цього вам не потрібно бути професійним візажистом, просто слідуйте нашим простим порадам. Спочатку нанесіть золотистий відтінок на все повіко. Візьміть перламутрові білі тіні і нанесіть їх під бровами. Ті ж білі тіні нанесіть на внутрішні куточки очей. Візьміть темно-зелені оливкові тіні і нанесіть їх від зовнішнього куточка до середини ока. Підведіть очі і намалюйте контур. Нанесіть рум'яна. Нанесіть губну помаду, краще ягідних або рожево-червоних відтінків. Візьміть білі тіні, які ви використовували раніше, і нанесіть їх на верхню частину вилиць. Ми рекомендуємо набір тіней з 5 відтінків від Christian Dior. Тож для Вій Шокінг від Ів Сен Лоран. Пудрові рум'яна від Клінік. Величезний вибір косметики за кращими цінами ви знайдете на Strawberry.net в магазині свіжої косметики.